Потрібно налагодити відносини з Росією та припинити вогонь. Ілон Маск знову в центрі скандалу через цинічні висловлювання. Виступаючи в онлайн-дискусі у соцмережі X, він заявив, що потрібно миритися з Росією та назвав війну в Україні безнадійною. Нам потрібно знайти мир в Україні. І я думаю, нам потрібно відновити нормальні відносини з Росією. Я думаю, ми рухаємося до Третьої світової війни. Окрім того, мільярдер вважає, що немає сенсу повертати окуповані території. Мовляв, Крим та Схід хочуть бути російськими. Водночас Маск зазначає, що для України ця війна не закінчиться успішно. Тому припинити вогонь, на його думку, найкраще рішення. Також скандальний бізнесмен попередив про можливий початок Третьої світової війни через політику США. До слова, в онлайн-дискусі взяв участь Вівек Рамасвамі. Кандидат у президенти підтримав позицію Ілона Маска. Нагадаємо, це не вперше Маск у центрі скандалу. Раніше він оприлюднив цинічний мем про президента України Володимира Зеленського, коли той просив про допомогу у війні з РФ. Окрім того, Маск називав Революцію Гідності так званим переворотом та пропонував віддати Крим Росії. Надія Ковальчик, телеканал НТА.